А чому ви проти? Яка? Нас все влаштовує, у нас самодостатня сільська рада. А ви? Не встиг губернатор оговтатись від зустрічі з громадою з Хущини, як на зміну підоспіла інша. Цього разу із села Плоского, що на Свалявщині. Ми не хочемо ще об'єднувати. Нам добре і так, нам не треба поляду. Ходити за одну довідку та платити по 20 гривень на автобус. І цілий день тратити, коли ми не маємо часу ходити і гроші лишніх у нас не викидувати на всякі чиїсь прихоті заохочувати. Жителі Свалявщини кажуть, Плоскіцька сільська рада спроможна. Натомість діючий голова Полянської сільради нібито роздає тамтешні землі і, за словами протестувальників, вже кинув око на джерельну воду. Ці села входять до курортно-рекреаційної зони і мають неабияку популярність серед відпочивальників. На той території вже не як клаптика землі, щоб людина просто користувалася. От одно. А в нашому ще Плоскіцькій сільській раді, у селі Павлові, є землі, які приналежать Плоскіцькій сільській раді. Ці землі ще придатні для будівництва. От він кожен клаптик землі старається продати, і щоб на тому заробити якийсь кошт. У нас є джерельна вода, яку ми користуємо ціле село. Вони вже на то поставили око. Він вже там на зборах казав, що він там лавочки зробить, скам'яночки, бесідочки. Це ж до того. Но тут не для нас буде. Більше того, Руслана Кобулей запевняє, що на депутатів, які проти об'єднання із громадою Поляни, чинили тиск. Всі сесії проходили в незаконний спосіб, був тиск на депутатів. І спочатку були два депутати за, потім вже було 8 чоловік, вони назбирали на 3 сесії. Сесія була за сесію буквально в тиждень, хоча по закону так не має бути. Раз має бути в квартал в 3 місяці. А позачергові можуть тільки бути. Громада сподівається на справедливе рішення влади. Але вода заявляє, це питання виключно громади, і вони повинні самі знайти спільне рішення. Є і прихильники, є і за об'єднання. Тому це внутрішня справа самих громад. Нехай вони знаходять консенсус, чи вони за об'єднання, чи вони проти об'єднання. У свою чергу громада повинна знову зібратися на слухання та ухвалити спільне рішення, а також чітко висловити свою позицію. Але основний критерій – об'єднання має бути спроможним. Чи доб'ється свого ця сільська громада, покаже час.